проводиться щебневий ремонт вулиць, які в дуже поганому стані. Тут ніколи асфальту не було. В принципі, це тверде покриття, але воно було дуже занедбане. Роками не робився ремонт. Зараз проводиться щебнювання з розклинцюванням відсівом, гран відсівом, для того, щоб це покриття було в належному стані. Значить, ми зараз маємо зробити порядка 20 вулиць до початку отоплювального сезону, поки це можливо. Перша черга – це ми зараз робимо вулиці Фурманова, вулиці Тухачевського, вулиці Одеської, вулиці Кармелюка і так далі. Це самі такі проблемні вулиці в нашому місті, які потребують негайного ремонту, тому що там не то, що їздити, там навіть вже тяжко ходити, і осінньо-зимовий період з такими вулицями, звичайно, ми не можемо війти. Роботу виконується спеціалізована організація, яка має досвід виконання таких робіт, дає гарантію на це не на один рік, скажімо, не до осені, не до снігів ця робота робиться. Це буде стійке покриття, яке триматиметься, як положено, там 3-4 роки. Буде можливість, ми будемо покращувати це покриття, а на цей час це буде надійна дорога, по якій можна буде безпечно і ходити, і їздити жителям міста.